Черговий скандал із ромами. Активісти цими вихідними затримали підозрюваних у крадіжках. Про це повідомив представник муніципальної варти Києва Сергій Бондар на своїй сторінці у Фейсбуці. Усе сталося неподалік від станції метро Либідська. Чоловік заявив, що зловмисників упіймали на гарячому. Грабують. Ми помітили, що з того боку почали спускатись в перехід, вже пристроїлись за дівчатами. На їду роботи. На їду роботи? А ким роботи? На їду як заробляють? Ну як? А зачем? За кілька годин вже новий скандал. Щоправда, тепер замість ромів на конфлікт пішли поліцейські. Активісти перейшли вже до вокзалу. Там вони почали проводити новий рейд. Ми на вокзалі зараз знаходимося біля відділу поліції. Відповідно, затримали грабіжників. Вони зараз побігли ховатись у відділ поліції. До місця подій підійшли поліцейські, і тут розпочався конфлікт, який перейшов у сутички між правоохоронцями та представником муніципальної варти. Куди ти руки тягнеш, ти, на витягнуту руку, ти сказав. Балоном дує. Зрештою, після сутичок правоохоронці затримують активіста. Це ламають вони, і нацики теж ламають, і він ламає. На двох чоловік вони стільки нациків пригнали. Бачите, ламає. А цей на тапок наступив. А що, на основі, що сказали? Нічого, просто от затримані, все. Згодом муніципала таки відпускають. Сергій Бондар звинуватив поліцейських у тому, що вони начебто кришують злодіїв. Тобто, за його словами, на вокзалі частина затриманих муніципалами грабіжників почала втікати. Коли ж активісти кинулися навздогін, на їхньому шляху стали поліцейські. У керівника цієї групи, як нам здавалось, він дійсно підбіг до цього поліцейського, вони поздоровались і про щось поспілкувалися, і в цей момент він йому сказав, там, тікай чи біжи, ну, щось такого роду. І, відповідно, вже виникли питання там до мене і до мого товариша, який знаходився поруч зі мною. Керівництво тоді його сказало, що будуть розбиратись, наскільки там перевірка буде службова, а в подальшому, якщо буде необхідно, то й розслідування. Втім, у поліції ж розповіли, що конфліктну ситуацію правоохоронці та активісти вирішили на місці. В свою ж чергу представник муніципальної варти зазначив, що заяву на дії правоохоронців не писатиме.